Доброго дня усім. Ради вітати вас у Києві. Ми сьогодні з президентом Володимиром Зеленським. Доброго дня, пане президенте. Дякуємо, що приймаєте нас тут в офісі президента, якому забезпечена безпека. Перше питання. Як ви почуваєтесь? Як ви тримаєтесь? Як ваш фізичний стан? Я думаю, я тримаю. Доброго дня, по-перше, хочу подякувати за цю можливість спілкування і донести те, що відбувається у нас, донести правду. Так кажуть в Україні, такі великі спільноти, як ви сказали, більше 400 мільйонів людей, наскільки я зрозумів, така велика аудиторія. І десь біля 20 країн. Почуваю я себе, напевно, так, як кожен громадянин України, як наш народ, як наші військові. Ми всі однаково сьогодні почуваємо. Знаємо, за що боремося, впевнені в перемозі. Мало всі мають мало сну, ви цього почали до ефіру. Про це запитали, я думаю, да. Але ми з кожним днем, головне йти вперед, і від цього я щасливий, що зараз така ініціатива у нас на нашому боці. Все непросто, складно, є трагічні моменти, коли втрачаємо наших громадян, але точно знаємо, що попереду. Ще в середу бомбардували Запорізьку атомну електростанцію. Це найбільше зараз хвилює усіх у світі, ядерні ризики. Давайте послухаємо питання з від нашого партнера. На якому етапі перебуває процес убезпечення атомної електростанції найбільшої в Європі? Дякую за запитання. Ви тут щодо середи ви праві, але після цього ви повинні знати, що були постріли і ракетні удари вже біля іншої атомної станції. Атомної станції Південної атомної електростанції. Тобто, що відбувається? В принципі, всі повинні зрозуміти, що це така комплексний ризик і ядерного масштабу, і що там відбувається. Тобто Росія захопила цю атомну станцію. Зараз там знаходиться технічний персонал України. Але тим не менш там знаходиться, вони як заручники, бо там знаходиться 500 бойовиків. Окрім техніки, і це підтвердив вже МАГАТЕ, підтвердив Грозі, окрім техніки, вони були здивовані. Я їм говорив, пане Уросі, ви там побачите сотні бойовиків, так і є. Вони ховались там, незважаючи на це, у нас є чіткі цифри, 500 бойовиків там знаходяться. Зараз станція відключена. Про що це говорить? Це ризик, великий ризик, але поки там наш технічний персонал, ми маємо інформацію, як то кажуть, свіжу інформацію. Вони борються над тим, щоб включити станцію, хоча б один блок. Росія не зацікавлена, щоб станція працювала. Чому? Бо це є велика допомога Європі. Всі про це прекрасно знають. Тобто у них дві задачі у росіян. Перша задача, щоб не було допомоги, не було електрики в Дніпровській, в Запорізьких областях, на що працюють ці шість блоків. І як шановний сказав, найбільша в Європі атомна станція. Тобто вона генерація шести блоків відбувається. Всього в Україні, пересічні французи повинні знати, всього в Україні 15 блоків. Тобто це велика частка, 6 блоків. І погроза, ви розумієте, що в Чорнобилі був підрив одного блоку, а тут 6 блоків, щоб розуміти всім деталі і обсяги. Так ось, перше, це відключити нас від електрики. Це велика проблема. Але цього замало. І зараз, коли ми підключились в Європейському до європейської мережі, то ми говоримо про постачання електрики для Європи. Румунія, Молдова, Польща, Німеччина, багато різних держав. Дешевша енергетика і допомога, особливо в опалювальний період. Це велика підтримка. Тобто це друге, що вирішує Російська Федерація. І третє – це ядерний ризик ядерного взриву.
Тобто ось такі критичні моменти, те, що я розумію, що зараз відбувається. І шановний, я не знаю, як ім'я шановного журналіст, він запитав, що зараз, тобто зараз відключена станція повністю. Армель, пане президенте, є питання цієї території, але також є погроза від Володимира Путіна використати ядерну зброю. Ви сказали, що ви не вірите, що він це зробить. Чому ви так думаєте? Я сказав, що я не вірю, що світ надасть йому таку можливість. Тобто ми говоримо про великі європейські держави і в цілому і вплив Євросоюзу на Росію. Я говорю про Сполучені Штати Америки, контакти Британії і вплив на нього. Так само, як і Франція, Німеччина, яка має з ним контакти. Так само, як і Туреччина, і особисто Ердоган, який з ним постійно моніторить ситуацію безпеки щодо України. І так само, як і Китай, який не може стояти осторонь, так як має великі геополітичні вплив. Ось що я маю на увазі, коли я кажу. А те, що він може це використати, послухайте, ніхто не знає, що завтра може зробити Путін. Вчора він сказав, що він за дипломатичне рішення війни, а сьогодні він починає мобілізацію. Я умовно кажу сьогодні, бо він вчора про це сказав, про мобілізацію. А завтра він скаже, я хочу діалога, президент Зеленський не хоче. Він буде це говорити, для нього сказати правду або збрехати. Мені здається, що він вже втратив розуміння, де що, де справа, де зліва. Але завтра він може сказати, що і сказати, що будуть референдуми. Хоча знає, що якщо будуть ці референдуми, ніякого діалогу не може бути. І ми закінчимо всі можливі майбутні дипломатичні зусилля. Денікаро. Пане президенте, ви вже згадали, що Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію. Він хоче відправити 300 тисяч військових на фронт. Чи йому це вдасться і чи це зможе змінити хід війни? Я думаю, йому вдасться відправити 300 тисяч. Наскільки нам відомо, вчора, мені здається, я десь про це говорив, і це показували і наші партнери, і наша розвідка. Всі ці 300 тисяч анкет були вже підготовлені ще до того моменту, коли він сказав про часткову мобілізацію. Тобто всі ці паперці, вони у них були готові, як то кажуть, столі. А було просто питання, коли він дасть цей сигнал, і все. Далі, ви бачите, що відбувається на вулицях Російської Федерації. Люди починають виходити, їх кидають в тюрми. Єдине, мені здається, що це велика помилка зараз відбувається росіян. Тобто вони бояться, що їх зараз кинуть за грати, якщо вони вийдуть на вулицю і будуть там кричати і підтримують тих, хто зараз на вулиці. Ці там сотні людей або тисячі. Вони бояться попасти за грати. Хоча вони не розуміють, коли вони попадуть, коли прийдуть до нас. Тобто коли вони прийдуть на нашу землю, їм доведеться стріляти в нас. А ми будемо на також доведеться стріляти в них. Тобто звідси вони нікуди не попадуть. Вони або попадуть, вони або загинуть, або вони будуть здаватися і попадуть в полон. Тобто вони навіть не розуміють різниці, що якщо вони зараз виходили на вулицю, це більш безпечно. І це потрібно, бо це і є демократія. І навіть якщо у тебе її закрали, забрали в такій великій державі, але всіх зупинити неможливо, бо це 150 мільйонів людей. Тому вони не розуміють ризики. Чому? Тому що вони ще масово не бачили трупи своїх громадян. Пане президенте, два коротких питання щодо помилок у цій війні. У середу ви виступали перед Генеральною асамблеєю ООН і ви закликали створити спеціальний трибунал для того, щоб судити росіян за воєнні злочини. Чому ви не рухаєтеся шляхом Міжнародного кримінального суду? І друге питання. Зазначалося, що росіяни використовують касетні боєприпаси, але також у звітах сказано, що Україна також в меншій кількості, але використовувала касетні боєприпаси. Як ви можете це прокоментувати? Перше, у нас немає касетних боєприпасів.
Просто їх немає. Ви мене запитаєте, чи хотів би я їх мати, я вам відповім так. Чому? Тому що коли проти тебе використовують якусь зброю, я би хотів мати таку саму зброю. І все. Тобто ми просто захищаємо себе. І коли на тебе їдуть танки, ти не можеш з автомата просто зупиняти. Наші люди, голі руч, ви бачили, зупиняли в перші дні війни ці танки. Тому нам потрібні танки. Я не фанат танків чи будь-якої зброї, але якщо до тебе залізають в твій дім зі зброєю, вибачте, ти не можеш взяти, відкрити книжку якогось філософа. Пане президенте, на початку цієї війни вам вдалося зупинити все-таки колони російських танків з обмеженими можливостями. Ми говорили про цивільні безпілотники, дрони. Вам вдалося на самому початку зупинити російське вторгнення зовсім обмеженими, відносно малими засобами? Так і було, обмеженими. Це здивувало цілий світ. Так і є. Ми об'єдналися і зупиняли. Зупиняли їх війська будь-якими можливостями. Але такої зброї забороненої у нас і не було. Вони використовували різні. І касетні, і вакуумні бомби, і є слідство, і те, що і це часткова і відповідь вам на вашу першу частину. Чому ми використовуємо той чи інший механізм? Ми використовуємо всі механізми, які ми можемо. Ми використовуємо будь-який напрямок. Спільні слідчі групи, спільні прокурорські групи. Ми відкриті до міжнародного суду. Ми хочемо спеціальний трибунал засудження, тому що історія ще не бачила використання такої зброї, історія не бачила, катування такої кількості людей. Тобто вони просто відрізають частини тіл людей, гвалтування. Це масові вбивства. Ми ж з вами бачимо, що геноцидом поки що світ не визнає те, що відбувається. Але яка міжнародна організація зможе гарантувати будь-які майбутні домовленості щодо миру? Я поясню, я тому і про зернову почав говорити. Я хотів сказати, що цю війну можна розібрати на деталі. Одна з деталей – блокування Чорного моря. Ми про це поговоримо. Я просто хотів сказати, що тут, коли маленьку ти деталь береш, одну проблему або одну трагедію вирішуєш, ти можеш про це домовитись не напряму з Росією, бо вони не будуть тримати слово. Ти можеш домовитись з ООН, а ООН вже буде говорити з Російською Федерацією. І тому, так як я з ООН, я довіряю ООН, а ООН довіряє мені. І воно спрацювало. А ось на іншому боці тоді Росія вже не може сказати, Україна щось не робить, бо вона не має домовленості з Україною. Росія має домовленість вже з Росії і з Туреччини. Ось про що я. Але зараз відкидаємо це на один крок назад. Хочу повернутися. І так, що може спрацювати? З Росією працює не домовленість, а факт сили. Чому потрібен світ, об'єднаний навколо України? Це факт сили. Це примусити їх закінчити війну. Не вбити їх. Не мучити, не гвалтувати те, що вони робили з нашими людьми. Ні, факт сили. Весь світ ізолює Росію. Бізнес завдяки санкційній політиці, туризм завдяки закриття кордонів і скасування віз. Да? Не продають їм зброю, не продають технологію, тобто роблять їх армію не другою в світі, що всі вже побачили, а однією з армією. А вони перші. Я думаю, вони, якщо чесно, перша армія в світі, яка готова віддати і кинути як м'ясо своїх воїнів. Я думаю, що вони тут на першому місці. Таких армій у світі немає, коли тобі все одно, що з твоїми людьми. І тому тільки сила. І коли Україна буде сильна, завдяки всім цим напрямкам, директоріям, про які я сказав, і фінансово, і енергетично, і санкційно, і зброю, тоді це і буде найпотужніший з конвенцій. Тоді це і буде найпотужніший документ, який буде на столі перемовин. Тоді про це можна говорити уже з ними, і у них будуть інші позиції.
Пане президенте, питання щодо озброєння у цій війні. Складається враження, що для вас це така ідея фікс озброєння вашої країни. Це un armement conventionnel ou sophistiqué. Це конвенційна зброя. Essentiel pour gagner cette guerre. Що саме для вас найважливіше? Конвенційна зброя чи якісь технологічно продвинуті озброєння, види озброєння? Ну, ми розуміємо з вами, що сьогодні, якщо ти бережеш кожну людину, якщо ти рахуєш цю людину і відносишся до життя людей як до головного, і що у тебе є, і я так і вважаю, що це наш скарб, наші люди. Вони це доказали, саме це, об'єднавшись, і, як ви сказали, йшли на зброю просто, без нічого. Так? І це говорить про, вибачте, чи можна так сказати про людину, про якість нашої людини. Це дуже важливо не втрачати. Тоді, а вже ж, для нас важливі, перш за все, технології. Так воно і є. Друге, технології – це і дрони різні, бойові, дрони-розвідники, ну, багато таких технологій. Але і броньована техніка, щоб зберегти людей, да, тобто armored vehicles різного характеру. У нас, на жаль, партнери нам не дають поки що танки, але броньовані машини в нас вже є. Цього замало, але тим не менш. І дуже складно воювати без МЛРС-систем. Зараз ми вже почали їх отримувати, і Хаймерси, і інші МЛРС-системи, і артилерія. За артилерію можу подякувати Франції. І Еммануелю я хочу подякувати, тому що Цезарі дійсно дуже допомагають, вони одні з найкращих. Я йому говорив це по телефону, я йому дзвонив і казав, що ти можеш пишатися з французьким виробником, тому що я тобі кажу, як воно працює. Є багато прекрасних систем, але виходять вони не можуть тримати такі довгі бойові дії. Тобто ти можеш перевірити це не на навчаннях, в війні воно по-іншому працює. І тож Цезарі, якими нам допомогла Франція, вони дійсно дуже якісні, і вони впливають на хід війни. Артилерія, МЛРС-системи, броньовані машини, танки і технології. Ось, в принципі, те, що нам потрібно, і саме це і є те, що впливає на перевагу на полі бою. Бо кількістю людей ми не можемо перемогти. Їх завжди буде більше. Армен Любов. Армель, пане президенте, у контрнаступі, який ви недавно провели в регіоні Харкова, було використано багато зброї, наданої Сполученими Штатами. Яким чином це вплинуло на проведення, яким чином це було вирішальне у цьому контрнаступі? Ну, як я вам і сказав, МЛРС-системи, або наша мова, це РСЗВ-системи, артилерія і мотивація. І мотивація. Наші люди йшли, а росіяни бігли. Як тільки прийшла ця зброя, про яку ви кажете, як тільки з'явилась артилерія, це говорило про те, що росіяни отримали те, що вони стріляли по нам з такої самої зброї, тільки іншого виробника, свого виробника. А тут їм відповіли. Як тільки ми змогли їм відповісти, щоб не просто кидати наших людей гинути, то тут ми зрівнялись. І як тільки ми зрівнялись, наші військові, вони більш мотивовані, як я вам і сказав, і ті почали бігти, а наші почали наступати. Ви згадали про Цезарі, які поставила Франція. Вчора міністр оборони Франції підтвердив, що ця допомога Франції Україні буде продовжуватись. Моє питання наступне. Чи Франція зробила достатньо, чи ви хотіли б, щоб Франція зробила більше? Більше. І це питання не до Франції, це питання до будь-якої держави зараз було би. Чи достатньо? Я би сказав, ні, нам потрібно більше.
коли нам буде достатньо, коли ми зможемо деокупувати нашу територію. І я думаю, ви мене розумієте як президента. Це як президент Байден, коли мені каже, що ти дуже багато просиш, але я тебе розумію, я б на твоєму місці робив те саме. Тобто, зрозумійте мене, я ж думаю про... А президент Макрон вам говорив такі речі, що ви просите багато, але я вас розумію? У мене гарний діалог з Еммануелем, це правда. Я дуже радий, що він чує і він дійсно допомагає, і він знає, що якщо ми говоримо, а вже ж, як би там не було, ми будемо запитувати, що ти можеш нам допомогти зараз щодо зброї. Зараз є питання, де б я хотів більш рішучості від Німеччини і від Франції. Це... І, якщо чесно, від Сполучених Штатів Америки. Бо держав виробників зброї протиповітряної оборони або протиракетної оборони у світі 5-6 держав, не так багато. І Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки – саме такі держави. І Німеччина пообіцяла нам і росте, ми очікуємо. І Сполучені Штати обіцяли, Ізраїль, я не знаю, що трапилось з країною Ізраїль, я, чесно кажу відверто вам, я в шоці. Бо я не розумію, чому не можна було нам дати протиповітряну оборону. Хоча я не знаю, наскільки це правда, але наша розвідка мені казала... Тобто Ізраїль недостатньо допомагає Україні? Ізраїль зі зброєю нічого не дав. Це не недостатньо. Нуль. Я розумію, у них складна ситуація щодо ситуації Сирії, Росії, але уявіть собі, я дзвонив двом прем'єр-міністрам вже Ізраїлю, і я їх просив, дайте протиповітряну оборону. Вони казали, вони захищають свою землю. Я сказав, да, я розумію, ви захищаєте свою землю. А потім, я не договорив, а потім наша розвідка мені сказала, що, ну, реально вони в деякі арабські держави, мені здається, Об'єднані Арабські Емірати, у них є контракт щодо постачання зброї, яка захищає небо. І я був здивований, як же так може бути? Ти знаєш, що у нас іде війна, і ти знаєш, як конкретно захищає. І ти знаєш, що коріння Ізраїлю від людей, які були в Україні. Вони приїхали і будували сучасну державу Ізраїль. І ти знаєш, що там мільйон людей з України у тебе живуть. Невже може бути таке ставлення? Я був здивований. Тож, я хотів повернутися до Франції. І тому протиповітряна оборона, і якщо нам вдасться... Але я ще раз кажу, я вдячний Еммануелю. Але якщо вдасться, щоб нам її дали, нам це потрібно просто, щоб люди повернулись з-за кордону в Україну, пішли на роботу, діти пішли в школу. Це сьогодні те, що дає можливість, щоб економіка почала працювати. Євросоюз дає нам гроші. І Франція, і Німеччина – одні з тих економік, які дають ці гроші. Бо коли Євросоюз дає, це гроші кожної держави Європейського Союзу. І перш за все держав, які мають потужну економіку. Дешевше нам дати протиповітряну оборону, щоб запрацювала економіка. Ми будемо самі, люди будуть працювати і сплачувати податки. Пане президенте, я хочу повернутися до питання щодо Ізраїлю. Це дуже цікаво. Чи ви думаєте, що лідери Ізраїлю реагують на те, що заявляє Володимир Путін, коли говорить про нацистський режим в Україні, про крайню праву ідеологію в Україні? Як ви думаєте, це вплинуло на громадську думку в Ізраїлі і надії керівництва Ізраїлю? Сьогодні, як ви сказали, у вас мало діалоги з ними, і вони не постачають ніякої зброї. Це не про суспільство Ізраїля. Суспільство Ізраїля, я прекрасно орієнтуюсь, що там відбувається. Я там був десятки разів. Суспільство Ізраїля повністю підтримує Україну.
Абсолютно адекватні люди, сучасні, талановиті люди, потужні люди, які показали, як можна державу побудувати за декілька десятиріч і бути одним з найкращих і в технологіях, і в медицині. Тобто ви зараз звинувачуєте керівництво Ізраїлю? Я не звинувачую, я просто говорю, що відбувається. Я констатую факт. Мої розмови з керівництвом Ізраїля нічим не допомогли Україні. Російські розмови з керівництвом Ізраїля, я впевнений, повністю впливають на їх дії. Ось про що я думаю. А я вважаю Ізраїль великою державою, яка абсолютно незалежна в прийнятті рішень. І коли я знаю, що суспільна думка на стороні демократів, ізраїльтян і на стороні України, і а вже ж, якщо вони бояться нам дати ті чи інші технології щодо зброї, то вибачте, в чому питання з протиповітряною обороною? Це оборона. Вона проти ракет, які літять на наших людей. І вони це прекрасно знають. Для європейців питання енергетики дуже важливе, особливо з наближенням зими. Петріс, тобі слово. Війна Росії в Україні спровокувала безпрецедентну енергетичну кризу в Європі. І зрозуміло, що французи хвилюються, але як ви готуєтеся до зими в Україні? Чи у вас є достатньо запасів газу? Чи ви зможете гарантувати постачання електрики? Чи ви зможете пройти цей період зими? Я прошу вибачення. Мені здається, що не війна спровокувала кризу в Європі. Абсолютно. Росія спровокувала. І до повномасштабного вторгнення. Це не про те, що я хочу їх просто звинувати. Я хочу, щоб ви звернули увагу, коли ціни на енергоносії стали великими, коли Росія почала обмежувати постачання енергоносіїв і газу і штучно контролювати ціну на енергоринках Європи до повномасштабного вторгнення. Ще рік тому вона вже це почала робити. Ще рік тому платівки по всій Європі почали приходити людям дуже високі. І це стало бити по їх кишеням. Це було так. І це точно. Тепер, що стосується, що вони роблять далі. Як я вам і сказав, чи будемо ми постачати в Європу електрику з задоволенням? Це вигідно європейцям, вони будуть платити менше. Це вигідно нам, бо ми будемо отримувати валюту, а валюта, приход валюти в Україну, в нашу економіку, зменшує інфляцію. І в війну це для нас дуже важливо. Да? Але Росія зробить все, щоб атомна станція Запоріжжя не працювала, щоб у нас не було обсягу електрики, щоб ми її постачали в держави сусідні і в інші держави Європи. Тобто це буде штучна, абсолютна криза, яку Росія робить саме зараз. І тому пропозиції багатьох держав, включаючи президента Макрона, щоб із атомної станції вийшли бойовики, і щоб на цій станції не було ніяких військових. Ми одразу говорили, ми готові, нам не потрібні військові на станції. Ми не сперечаємось тут ні з ким, ні з ООН, ні з Гросі, з МАГАТЕ, ні з ким. Нам не потрібні там військові. Військові всі повинні звідти вийти, технічний персонал український залишитись, керівництво української енергетики повинні, цивільні енергетики повинні там залишитись, вони піднімуть блоки, Росія не буде стріляти по мережі, і це дуже просто зробити. Це можна зробити за тиждень. І вже за тиждень Європа буде отримати. Ми піднімемо тоді всі блоки. Станція буде працювати. Пане президенте, європейці спостерігають наслідки цієї війни, тому що різко зростають усі ціни. Чи ви не боїтеся, що ця ситуація, яка впливає на щоденне життя європейців, зможе послабити підтримку України? Може послабити, якщо люди будуть отримувати інформацію частково, якщо вони не будуть мати повне розуміння того, що відбувається. Росія буде провокувати, буде обмежувати енергопостачання в Європу, буде це робити.
Може, в листопаді вони ж вже сказали, що а ми можемо переглянути зернову ініціативу в листопаді, може, ми заблокуємо знов. Дивіться, все це може бути, якщо не ставити Росію на місце. Якщо не ставити російсько військове політичне керівництво на місце. Це потрібно робити. Нам всім треба перетерпіти якийсь час, тому що інакше всі ці ризики будуть не в цю зиму, а постійно всі зими. Треба бути незалежними енергетично, незалежними щодо харчової продукції. Просто треба бути незалежними від тих ймовірних обмежень, які Росія може запровадити. Очевидно, що дуже важливий стан української економіки. Інфраструктура України була частково знищена, і ВВП України знизилося на близько 40%, і спостерігається великий дефіцит бюджету. Яким чином відновлювати економіку і відновлювати країну? 5 мільярдів дефіцит бюджету в місяць. Ми скоротимо максимально всі видатки, вийдемо на початку наступного року на 3-3,5 мільярди дефіциту. Це те, що ми можемо зробити максимально самі. Ви з цим нічого не зробите. Поки йде війна, треба максимально дати людям можливість повернутися в Україну. Як я і сказав вам, більше 7 мільйонів зараз вимушено переміщені особи, як тільки і більша частина, що важливо, нам не треба їх мотивувати штучно, вони самі хочуть повернутися. Людина повинна повернутися сюди, ще раз повторю, і піти на роботу, працювати, сплачувати податки. Податки наповнюють наш бюджет. Це дасть можливість вийти із цього військового колапсу і дасть можливість наповнювати бюджет. І у нас не буде такого дефіциту. І, як я сказав, тут допомога одна від тих 5-6 країн, про які сьогодні ми вже неодноразово говорили, дати нам можливість закрити небо, дати нам можливість хоча б часткової безпеки в небі, дати нам можливість протиповітряної оборони. Якщо її треба виробляти, ми просимо європейські держави, дайте нам не нову, дайте нам частково вашу, і ми по будь-якій команді будемо вам її назад повертати, якщо це потрібно. Але, тим не менш, дайте нам цю важливість, ми закриємо небо частково, ми закриємо хоча в тих містах, які вже генерують наповнення бюджету, щоб економіка жила. Ось що ми хочемо. Ми називаємо ці країни, ми знаємо, яка у них є система ППО і ПРО. Ми дуже це просимо, отак ми можемо позбавитись дефіциту. А в іншому випадку нам треба фінансова допомога. З цього приводу я маю наступне питання. Велика країна світу Китай має неоднозначну позицію з самого початку цієї війни. 15 вересня президент Путін зустрівся з президентом Сі Цзіньпінем. Чи існує сьогодні якийсь канал комунікації між вами і китайським президентом Сі Цзіньпінем? Чи підтримується у певному форматі, у певному вигляді діалог з Китаєм? Яким чином Україна комунікує з Китаєм сьогодні? Чи підтримується взагалі такий зв'язок? До повномасштабного вторгнення комунікації між нашими державами на різних рівнях були. І про це свідчить великий товарообіг між Україною і Китаєм. Напевно, найбільше, якщо порівнювати з якою ще державою є такий товарообіг. Напевне, до повномасштабного вторгнення, коли економіка і бізнес працював, він був, напевно, найбільший для України. І тому на різних рівнях від бізнесу до влади була комунікація. На жаль, зараз у нас немає потужної комунікації з Китаєм. І я про це жалію, бо я ж вважаю, що це велика економіка, велика держава, і вона має великий геополітичний вплив з приводу Російської Федерації. Росія не на всіх звертає увагу, на Китай вона звертає увагу. І тому я б хотів, щоб Китай був на нашому боці. Але зараз ми бачимо
бачимо, що Китай займає позицію балансувати десь посередньо. І я вдячний, що Китай не продає зброю Російської Федерації. І я вважаю, що я би дуже хотів, щоб вони допомагали Україні. Я б дуже хотів. Хоча, скажу відверто, тим, що вони не відправляють зброю Росії, вони вже допомагають миру. Скажу вам відверто. Але ще раз визнаю, впливу на Китай у України немає. Такого немає і немає таких відносин, яких би я дуже хотів. Вони би зіграли велику роль, мені здається, в цій війні. Це якраз коли ми говоримо, що весь світ повинен об'єднатися і змусити Росію закінчити війну, то Сполучені Штати, Євросоюз, Британія і Китай. Я думаю, що от таке об'єднання точно би їх змусило. Pas de lien direct, vous ne pourriez pas téléphoner, par exemple, au président Си. Тобто ви не змогли би просто так передзвонити президенту Китаю Сі Цзіньпіню, він би не відповів. У мене були з ним зв'язки по телефону, у нас була нормальна розмова, абсолютно, ми говорили про двосторонні відносини. Я думаю, що сьогодні це складно було б зробити. Дякую від всіх наших глядачів у світі і у Франції, які бачитимуть цю передачу. Також буде трансляція на нашому каналі, парламентському каналі. Дякую усім журналістам, які сьогодні тут були присутні. Пане президенте, тепер ми подивимося розмову між вами та Ален Делоном. Дякую за можливість, дякую за те, що ви спеціально до нас приїхали. Я поки такої можливості не маю, хоча з задоволенням приїду в Париж, я там багато-багато разів був. І дякую журналістам, пресі за те, що, повторюсь, допомагаєте нести в світ правду. І дякую вашому суспільству за велику підтримку України, українців і миру у світі. Дякую. Президент Зеленський, доброго дня. Доброго дня, пане Делон. Я знаю, як ви ставитесь до України і до цієї війни. І я радий, що ви підтримуєте нас, людей, просто життя в Україні підтримуєте. І це для нас важливо сьогодні. Відомі люди, вони дійсно можуть допомогти, бо слово є такою самою зброєю і б'є іноді сильніше, ніж зброя на полі бою. Тому підтримка таких людей для нас важлива. Дякую вам за це. Це абсолютно нормально. Це той мінімум, який я можу зробити. Якби я міг зробити більше, я би зробив більше. Тому що ви не заслуговуєте на те, що ви зараз переживаєте, те, що переживає вся Україна, те, що живе весь ваш народ. І я би хотів, щоб це припинилося, і це не тривало роками і століттями. Через кого і чому це все відбувається, оце мене найбільше нервує. І я знаю, звідки це йде. Абсолютно. Ви знаєте, що без людей не відбувається нічого. І зло це йде від людей. І те, що роблять російські війська на нашій землі, як вони знущаються, катують, вони ж навіть поза правилах війни діють. І просто цивільне населення, просто діти. І це виглядає дуже страшно. У цьому, напевно, і не забуваємо, діти, а є також і тварини, які страждають. Так і є. Ви абсолютно праві. Наші люди, скільки таких фотографій, скільки відео з того, як люди, волонтери просто зберігають життя і цуценяткам, і іншим тваринкам, і ризикуючи своїм життям, показуючи, що все ж таки життя головне на землі. Ну, бо ми віримо в те, що життя все одно переможе. На жаль, така висока ціна. Бачите, ми з вами розуміємо, що чим якраз кіно відрізняється від цієї трагедії, що в кіно навіть трагедія, вона має кінець.
півтори-дві години, і це закінчиться. Ця війна, війна, на жаль, відчуття є, що вона така довга, нескінченна, і 8 років вже пройшло, а півроку повномасштабної війни. Хотілося б, щоб це закінчилось. Дуже хотілося. Я теж сподіваюся це з вами і для вас, тому що ви заслуговуєте на найкраще і за те, щоб ця війна закінчилася. Ви нічого не зробили, щоб спровокувати цю війну. Ви можете тільки захищатися. Це дуже важко і мене це просто зводить з розуму. Є речі, які я не можу зрозуміти, осягнути, і цю війну я не приймаю. І коли я вас бачу, як ви страждаєте щодня, цей народ, який гине, ті діти, які гинуть, ті тварини, які гинуть, мене це просто виводить з себе. Я щасливий вам це сказати сьогодні. Абсолютно. Ви праві. Я дякую вам за розуміння, за цю підтримку. Воно важливо. Я думаю, важливо нашим людям. Людям. Всім це чути. І вони будуть чути. Їм потрібна постійна мотивація жити. І дійсно, коли це так довго, люди втрачають мотивацію жити. У людей відчуття, що це нескінченно. Люди захищаються. Тут ви абсолютно праві. Захищаються. Це на рівні того, що треба вижити. Але що ви зробили для того, щоб заслужити на те, щоб переживати це? Щоб ви нічого не зробили для цього, це абсолютно незаслужено. І це найгірше, це найбільше нам дає болі, тому що ви абсолютно невинні. Чому вас змушують страждати? Ви розумієте, що я маю на увазі? Абсолютно. Зрозуміло. Іноді ми не обираємо свій шлях, в чому я вважаю головна несправедливість, тому що людина повинна бути сама володарем своєї судьби і володарем свого шляху, як жити. І людина сама вирішує, як жити, чим займатися, кого любити, заробляти гроші або не заробляти, і скільки мати дітей, тварин тощо. Це просто на рівні вибору, це твій вибір. Тут ситуація цією війною, коли народ України не обирав, бо жодна людина не хоче війни, жодна людина не хоче помирати. Ми сьогодні захищаємось, а захищаючи, так, наші військові готові захищати цивільне населення ціною свого життя. І такий вибір страшний, але, на жаль, ось так вийшло, такий сусід, вийшла така трагедія, історична трагедія, історична кривава драма. Якби ми хоч зрозуміли, для чого він це робить, чого він шукає. Це просто безкоштовно, йому просто приємно творити зло навколо себе, чи якась причина, чому починати війну проти когось? Ви знаєте, я думаю, що люди, які вбивають, вони знаходять для себе причини і знаходять для себе виправдання. Вони не роблять це просто так. Вони для себе обов'язково знаходять ціль і до неї йдуть таким шляхом, який сьогодні в Україні. Вони мали конець об'єктив. Тоді нам би було цікаво знати, з якої причини він це робить. Я думаю, у нього свої причини, причини амбітні, причини неповаги. Він не вважає, що тут є окрема нація, окремі люди. Він вважає, що ми є частина його світу, і він вважає і хоче повернення Радянського Союзу. І він вважає, що це з його точки зору справедливо, і цей шлях, і всі, хто стоять на цьому шляху, що це просто розхідний матеріал.
Тобто він йде до цієї цілі абсолютно розуміючи, що він робить. Питання в тому, що, знаєте, як кейси ті чи інші кримінальні злочини, коли людина повністю неадекватна і не розуміє, що вона робила, і не пам'ятає, як вона вбивала, це не той випадок. Це не той. Він знає, скільки гине людей. Я думаю, він знає абсолютно все детально. Просто для нього це невід'ємна частина плану. Комплей. Повний. Стільки людей страждають, стільки людей гинуть. І тварин, які гинуть. І ми не знаємо для чого. Тому що вони називаються українцями. Тому що вони українці. Дайте мені якусь справжню причину. Скажіть, наприклад, що колись українець, наприклад, вбив Горбачова. Розумієте, що я маю на увазі? Так, ви не знайдете тих причин. Тут інше. Тут інше. Тут колонізаторський підхід до цієї справи. Ось і все. А слабкий світ був достатньо. Драма у тому, що це вибір однієї людини. Це не країна вибирає, не нація, а це мрія однієї людини. Ви розумієте це? Він застав, він змусив цю націю. І чи більшість цієї нації в це повірити, він їх змусив. Да, вже ж... Я не думаю, що вони йому вірять. Мене це в будь-якому разі, мені просто це виводить з себе. Знаєте, страшно, коли ти чуєш, як багато у них людей про це говорить, про цю війну. І зараз, ви знаєте, є... І соцмережі, то, що ми розуміємо, як там люди реагують. Багато, повірте, багато з них, так вийшло, їм зламали мозок інформаційною війною, тим, що їм давали їсти по телевізору цю брудну інформацію. Вони, люди з глузду, багато людей з глузду з'їхало, і вони радіють. Ми бачимо, вони радіють, коли нас вбивають тощо. Це страшно виглядає, але на жаль, ось так, ось пропаганда, вона так працює. Пропаганда завжди так працювала. І в часи Гітлера, Геббельсщина, це був нацизм, це була така сама пропаганда. І, так виглядає. Треба пам'ятати про це і знати, до чого це призведе. Гітлер, Геббельс, так, якщо це призведе, тоді, так, що буде з Україною? Треба подякувати в такому разі росіянам за те, що вони зроблять. Це результати нацизму, результати в лапках чистої раси, ми знаємо, світ це проходив декілька разів, але ми знаємо, що історично вони програють, але, на жаль, це про стратегію, а тактику, таку високу ціну заплатять саме, як ви сказали, всі живі, які на цій землі, багато і людей, і тварин, багато всього живого буде загинуто. Ось така ціна, на жаль. Ми вчора був обмін тілами, і ми отримали тіло одного британця. Британця, який був волонтером, він приїжджав допомагати. І ми отримали тіло, яке півтора місяця до нас звертався і прем'єр-міністр Британії, і на різних рівнях. Там є волонтери з різних країн Європи, вони приїжджали просто допомагати людям, мирному населенню. Просто приїжджали допомагати, щось там відновлювати і тощо. І він був у полоні, цей чоловік, британець. Вони його передали. Півтора місяця вони не віддавали труп. Він був без частин тіла, ви розумієте? Тобто я не розумію, навіть якщо його вони вбили, чому вони його передали без якихось частин? Для чого вони це роблять? Що вони хочуть показати? Я просто не розумію саме відношення. Відношення повинно бути як до життя, але й як до смерті. До смерті також треба відноситись хоч з якоюсь повагою. Хоч на рівні просто на рівні цивілізації.
І вони передали, там немає частин тіла цього британця. Це показник. Показник. Ось, вони думають, що вони цим залякують людей. Але навпаки, це не про залякування. Тобто всі розуміють, що не можна говорити з ними після цього. Тобто це тероризм, це не війна вже навіть, це тероризм. Це ті катування, які робив Гітлер, коли вони з людей, зі шкір людей робили мило у Другу світову війну. Тобто це не про війну, не про війну. Це якісь такі сигнали, які вони постійно передають. Страшні сигнали. Я страждаю з вами. Я не можу навіть уявити, що відбувається. Я з вами. Я вам дуже вдячний. Це так потрібно. Сьогодні потрібно це мати голос, мати таке плече, руку таких людей і з таким абсолютно. Après tout ce que vous racontez, monsieur le président, vous ne pouvez pas entendre, c'est vous avec tout ce que vous dites, il faut être fou pour vous répondre à rien. Tout ce que vous vous dites, c'est monstrueux. Це просто страшно. Я не єдиний голос, який думає, що це страшно. Ви не єдиний, і слава Богу, це правда. Я вам вдячний, і слава Богу, що є багато людей, які підтримують. І я, якщо буде у вас шанс... Не дякуйте мені, будь ласка, це нормально. Шанс, якщо буде шанс, бажання, я вас... Мені було 50 років більше, я би заангажувався в армію. Я маю на увазі 50 років менше. Ну, тим не менш, я вас, якщо буде шанс, я вас запрошую в Київ. Приїжджайте, якщо буде час і можливість, я з задоволенням з вами зустрінусь. Я думаю, люди будуть щасливі вас побачити. Я дуже дякую вам, краще говорити, позбавитися своєї палички. Я приїду. Швидко, повірте мені, я вірю, що це. І я не боюся поїздити. Будемо.